Sound Production. Вона перемога, вони ненавидять мову, ненавидять країну, рвуться до чужого народу, змінюють ідеали, на могилах предків пали безпардонне стадо, навіть віру вже продали, не знаючи історії, стають на сторону ворога в демагогіях безлуздих, шукаючи правду, та вона вмерла, Цонгадзе чорноволом, брате, героями стали ті, хто Україну зрадив, і всі щасливі, тут вибори як заробіток, оновлена реформа і бюджет перекриває. Риває збитки вчителі на базарах, студенти на панелі, діти у під'їздах, а матері під стелею, влада в погонах, плюс дителі законів, дебільних бурса, плюс армія, в селі він для всіх був півним, тепер при формі, наручники і пістолет, тепер він місті, називайте його Беркут, суспільство хворе кретинізмом, схоже це спадково, вибори, кредити, кризи, 20 років по колу, за образу нації, ведеться прихована першість, я закриваю очі, ось вона, незалежність. Дуже важливо усвідомлювати правду вчасно, вставати з колін, назад не обертатись, робити висновки і прагнути до світла. Дуже важливо все говорити відкрито. Дуже важливо усвідомлювати правду вчасно, вставати з колін, назад не обертатись, робити висновки і прагнути до світла. Ми українці, цим необхідно пишатись. На варті. Назвали ще подій, фільтрую інформацію ліво, з думками про зміни йду вперед і свято вірю в незламність могутньої держави, і знаю, нове повстання стане остаточним фіналом, можливо, для кардинальних змін необхідно проливати кров невинних, приміняти силу, та якщо буде потрібно, я стану в перших рядах під танки, місця вистачить братській могилі, печально, лише одиниці бачать суть в цих треках, інквізиція не в топі, а скорі в топці. Та доки наші голоси лунають, твої деці, все нормально, то ти можеш підтримувати спокій. Тверезі стало модою, всі начебто зав'язали, та чомусь морциніх на вулиці менше не стало. У переповнених спортзалах здобувають силу, вживай, що хочеш, головне, залишайся людиною. І суть розмови в тому, що істина завжди поруч, та бачить її тільки обрані. Так же склалось, всі, хто не звик відступати, підіймають руки вгору, ми українці. Цим необхідно пишатись. Нація вмирає не від інфаркту. Спочатку в них відбирають мову. Твоя мова, твоя країна, твоя свобода. Дуже важливо усвідомлювати правду вчасно, вставати з колін, назад не обертатись, робити висновки і прагнути до світла. Дуже важливо все говорити відкрито. Дуже важливо усвідомлювати правду вчасно, вставати з колін, назад не обертатись, робити висновки і прагнути до світла. Ми українці, цим необхідно пишатись. На варті.